Друзі, привіт! Сьогодні, верніше, перед вихідними прийшла мені посилочка. Ну, вдалося от взяти тільки сьогодні, сьогодні понеділок. От, це посилка з Білорусі. Замовив я собі диск для УШМ. Місто Мінськ. З Мінська. Зараз стикнувся з такою роботою, що треба багато такої, скажімо, неординарної обробки дерева. Я вже от бензопилив, бензопилу освоїв, як то кажуть. Ну, трошки, чесно кажучи, щось є плюси і мінуси. І тут, порадившись, поспілкувавшись з людьми, з майстрами, в принципі, переглянув. Також є багато відео і багато інформації, в принципі, є про диск крафт, диск по дереву. Тобто це якби позиціонується, от пише, безпечна різка дерева болгаркою. Ну, тобто це якби досить безпечний диск. От, це в діаметрі 125 для звичайної болгарки. От. І він потрібен мені для конкретної задачі, для конкретних задач на сьогоднішній день. І тим більше я його планую використовувати ще в таких більш ну, в своїй роботі, в різьбі, тобто для грубої якоїсь обробки, для, можливо, для скульптури, для якоїсь там паркової скульптури. От в такому роді. Універсальний пільний диск по дереву для УШМ. Воно ріже дерево, позначка дерево, газосилікат, гіпсокартон і пластик. От. Ну, багато є інформації по тих дисках. Диск не нагрівається. Розроблено спеціально для больших оборотів. Прирівняння різьба по дереву, профілірування, зачистка і шліфування, і нарізка, і виробітка пазов, продольний, поперечний. Ну, коротше, тра-та-та-та-та. Ну, кому цікаво, можете більше інформації такої технічної знайти. Посилку, посилання на сайт, де я замовляв, поставлю під цим відео. Ну, так як в мене глядачі першість займає Україна, Росія і США, тобто для них посилку поставлю. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось хоче використати, замовити такий диск. Це по цьому. Ну, йшло мені, в принципі, тиждень, 7 днів посилка від моменту замовлення. От. Нагадаю, це з Білорусі, з міста Мінськ, в Україну, в місто Львів. От. Ну, в принципі, це буде для мене такий перший досвід. Я ознайомлююся тільки з цим диском. Зараз я от знімаю це відео для того, щоб, можливо, в когось є якісь претензії, чи от хто дивиться, хто слідкує за каналом, хто цікавиться. Можливо, в когось є вже досвід, добрий, недобрий досвід з роботою цього диска. Ну, відпишіться в коментарях, можливо, якась є порада, можливо, якась рекомендація. Ну, я розумію прекрасно по техніці безпеки. І, ну, адекватно розцінює ситуацію, це вже не стамеска. От, але треба трошки освоїти таку механічну приспособу, тому що зараз працюю в дубі. Дуб досить складний матеріал. І різати одними стамесками, ну, досить складно. Бензопила також не рішає питання. І з цих всіх дисків я, в принципі, оприділив собі цей. Ну, такий диск, дерево, газосилікат, гіпсокартон, пластик, зуб'я із карбіда вольфрама, отакі зуби цікаві, ну що, ну, в принципі, диск як диск, по ходу треба дивитися, виглядає досить якісно тут, зуби, і, ну, тут специфічна форма, тут якби кругла, потім воно ховається тут, наскільки я розумію, він не дозволяє зариватися в дерево. Хочу подякувати Сергію Базарський,
з каналу Квенті Вуд за рекомендацією продавця і за рекомендацією цього диска. Все досить добре, все якісно і чітко прийшло. Ну ось, буду далі випробовувати і знімати відео. Ну що, зразу, як то кажуть, з корабля на бал. Встановив диск на болгарку. От, болгарка в мене, ну, така якась бюджетна, вже трошки змучена. Вже трохи попрацювала. От. Ну, тут є регулятор оборотів, я собі, це досить зручно, в принципі, для болгарки. По коду буду бачити. Ну, і зараз я тут трошечки вже шмигнув. От, вже навіть трошки тирси. Тирса така. Така тирса. От. Короче, так, то є дуб. І зараз мені треба тако зняти трохи товщину. Тут я різав, тут була така нормальна така болваночка, скажімо так, склеєна мені в столярці. От, це буде перило. Перило на поворотний стоп. От воно таким пропеллером йде. Чим я тільки вже його не робив, там і на копірі. Знімав отут форму по шаблону, по матриці. І бензопилою жужжав, коротше. Всі відео будуть. От зараз от хочеться продемонструвати роботу диска, для чого він мені зараз потрібен. Відповідно, і ще потім буде наступний кавалок роботи. От, мені треба відносно тої бази зловити кут більш-менш, для того, щоб формувати перило. От, тут я робив трошки з запасом бензопилою, так як трошечки незручно бензопилою чітко виводити. Ну що, отак воно працює. Там 5 хвилин і я прийшов в дубі таку от заготовочку. Формую під перило. Так що, в принципі, диск себе показує з хорошої сторони. От. Зараз нарікань немає, досить чітко контролюється. От, зараз буду формувати саме перило потім. От, зараз знімлю з цієї приспособи, закріплю окремо і тут вже бо мені зараз незручно тут пиляти. Зараз знімлю і допиляю, зажавши окремо. От так, такий диск так себе показує. Ну, я довольний. Ну що, друзі, хочу поділитися своїми враженнями від диска. Ну от, будь ласка, пилюка така специфічна, в принципі. Можна і нічого страшного нема, тобто від шліфовки більш така їдкіша пилюка. Тобто диск
для таких, ну, себе просто, я просто задоволений диском. Так що, що сказати? Супер-пупер. Супер-пупер. Раджу. Контролюється досить чітко. Без, ну, тобто без жодних якихось рівків чи ще щось. Тобто в різні сторони. От що, що подобається. Ну і все. Ну, в будь-якому випадку техніку безпеки треба соблюдати. От. Ну а загалом от такий от зріз. Тут мене це все повністю влаштовує і оправдовує мої сподівання. Можна сказати, більш ніж оправдовує. От. Зніму. Ну, грубо кажучи, от по сантиметру на такій от довжині. Довжиною тут, можна сказати, метр десь. По прямі, ну, десь приблизно метр мається заготовка, навіть більше. От. Так що посилання на магазин будуть всі під відео в описі. Ще раз дякую, Сергій Базарський, це блогер з Білорусі, колега, який мені порадив цей магазин. І відповідно я раджу вам. Все тоді. От, такий легкий огляд попередній. А роботи ще для диска в мене дуже багато, так що будете ще на каналі спостерігати і, можливо, ще щось скажу додатково. Все, всім доброго здоров'я і зустрінемося в наступному відео. Не забуваємо ставити лайки і підписуватися на канал. Так що все, зустрінемося. Чао!